27 поліцейських із Запорізької області вступили до лав об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Для цього пройшли конкурсний відбір. Для поліцейських процедура проходження до департаменту «Лють» вона дещо спрощена, ніж для цивільних. Як для діючого поліцейського, мене перевели на рівнозначну посаду. В мене була серйозна розмова з моєю донькою, їй 7 років. Я їй все розповіла. Вона знає, що таке війна, на жаль. Морально я вже давно був готовий, але міркував над цим питанням, тому що перевод з поліції до ЗСУ, наприклад, це така важка процедура. Але коли з'явилася можливість це зробити в поліції, цей перехід, то я одразу погодився та вирішив, що я піду в цю бригаду. Попереду у бійців бригади навчання. Для того, щоб вступити в цю окрему штурмову бригаду «Лють», потрібно пройти певний відбір. Тобто ще не кожен поліцейський може туди потрапити, тому що це найбільш вмотивовані, найбільш підготовлені хлопці і дівчата. Тому вони проходять попередню співбесіду, потім відповідні тести. І також повинні мати відповідну тактичну підготовку і фізичну підготовку. На сьогоднішній день ми бачили, що майже з усіх служб це і штаб, карний розшук, слідство, дільничні офіцери поліції і ті поліцейські, які залишились, вони будуть виконувати функції, обов'язки, які ми будемо перерозподіляти.